Вітаю вас, друзі! Учора Сили безпеки і оборони України атакували ракетами «Фламінго» завод «Титан Барикада» у місті Волгоград, який виготовляє пускові установки, зокрема для комплексів «Іскандер». Пропоную ще раз насолодитися цими кадрами. І що летить? Да ну на... Так от, судячи із кадрів об'єктивного контролю, даний завод, напевно, буде змушений дещо призупинити свою роботу. Проте, там на території ще є куди бити. Росіяни ж у свою чергу тероризували й далі українців. Били по Дніпропетровщині, по Донеччині, звісно, по Сумщині. А у Запоріжжі вони здобули величезну побєду, тому що змогли шахедом вдарити по АЗС. Проте вже сьогодні на так звану Росію прилетіла відповідь. Відомо про ураження Ярославського нафтопереробного заводу. Росіяни у захваті, адже прилетіли безпілотники, в яких є бензин. Тихо, тихо! Пацани, безпілотник летить! Вон он, вон он, вон он! Дісталося також і Слов'янському нафтопереробному заводі, який розташований на Кубані, і там спалахнула така прекрасна пожежа, що, я гадаю, скоро будуть і нафтові дощі. Во-первых, без паники. Это специальная военная операция. Ну, по-перше, це красиво, а по-друге, це важливо, тому що даний нафтопереробний завод є одним із важливих незалежних НПЗ півдня так званої Російської Федерації і переробляє близько 4,5-5 мільйонів тонн сировини на рік, а за окремими оцінками понад 5. За заявами російської влади, цей завод загорівся через кляті обломки. Нова атака на російські нафтопереробні заводи – це прекрасно. І не тільки тому, що ми маємо чудові кадри, якими можна милуватися, а й тому, що у росіян ставатиме усе менше і менше пального для їхньої армії. Дефіцит бензину відчувається вже і у Калінінграді. Я вообще не думал, что Калининграда коснется такая проблема. Это вообще кошмар. Вчера на Болтнефти заправлялся, мне сказали: ой, у нас перебоев-то не будет, вообще беспокойства для этого нету. На тебе, Болтнефть сегодня по городу вообще в нулях, кроме дистоплива. І з цієї чудової нагоди я закликаю вас, а вже ж підписатися на мій канал, якщо ви досі з якихось неповажних причин цього не зробили. І, звісно, закиньте на русоріз. Сьогодні День Конституції, і це гарний привід зробити святковий донат на дрони, які вирізають російську логістику і завдають ворогу дуже великих проблем. Ви просто подивіться на оці кадри. Це якісне покращення росіян. Покращувати треба більше, тому обов'язково закиньте реквізити в описі. І ще відомо, що цієї ночі Сили безпеки та оборони України атакували Сакську ТЕС. І чим більше подібних ударів по Криму, тим більше проблем там у росіян, зокрема і економічних. Всем привет! Сегодня они с очень хорошими новостями. В связи со всей сложившейся ситуацией в Крыму я приняла сложное для себя решение закрыть магазин в Меганове. Атаки на енергетику, а ще дефіцит бензину створюють дуже велике навантаження на бізнес, і тому ситуація погіршується. Буде так відбуватися і на самій так званій Росії. Знаете, о чем сейчас в Крыму не говорят? О том, что сейчас из-за отсутствия бензина очень много отраслей просто встало. И идет повсеместное сокращение людей. И вот что делать этим людям, которые привыкли жить от зарплаты до зарплаты, у которых нет финансовой подушки, что им делать? Какие меры поддержки есть? Ну, я думаю, що є такі міри підтримки, як просто слова Владимира Путіна. От, наприклад, мешканці так званої Росії можуть прийти до Путіна і сказати: слухай, ну у нас немає робочих місць, а Путін їм каже: работайте, братья. Я знову і знову рекомендую росіянам покинути український півострів, поки у них є така можливість. До речі, ворожі пропагандисти просто у захваті від дій Сил безпеки та оборони України. Они четко режут Крым. Четко. Делают его островом, что называется. Да? Системно. Да, системно. Да, да. Тимчасово окупований Крим, звісно, перебуває у фокусі нашої з вами уваги, і це не дивно, адже вирізання логістики на півострові означає також і певну ізоляцію двох щонайменше угруповань російських військ на півдні, але насправді системна робота із покращення логістики окупантів є не лише там.
Учора з'явилися фото іще одного моста, який отримав серйозні пошкодження завдяки діям української армії, і це міст на ділянці між Бердянськом та Мелітополем. І ще на тимчасово окупованій Луганщині в районі селища Сабівка було знищено іще один залізничний міст. Російські окупанти використовували його для логістики між тимчасово окупованими районами Луганської та Донецької областей. Більше не будуть. Ну а тим часом так звана Росія продовжує нити та страждати, страждати та нити. До ниття підключається Москва. Да, в Москве, короче, катастрофа. Реально катастрофа с бензином. Нет бензина практически нигде. В Москве нет бензина. Немає бензину у Москві, а у регіонах іще гірше, там і їжа почне зникати. Докатились у нас в городе, уже скупают еду. Гречку, макарону, консерви. Завдяки діям українського війська у росіян зникає стабільність, але з'являється екшен. Наприклад, вони усе частіше б'ються на заправках, у чергах. Ну что, ребят, хотел вне очереди залезть, заправиться. К чему это привело? Ну-ка, подсними меня сзади. Я тільки не розумію, що він нам хотів показати, адже він і так виглядає як звичайний середньостатистичний росіянин. Росіянки плачуть, росіянки ридають, їм не подобається те, що зробив із Росією Владимир Путін. Мне так обидно, блядь, вообще нахуй не было давно. Мне тогда даже бывший не обижал. Я простоял на заправке, блядь, гребаных 2 часа, блядь. 2 години? Ну це іще зовсім небагато. Інша росіянка простояла у черзі 1,5 доби. Всем доброе утро. 1,5 суток я уже стою на Роснефти, которая находится у нас на Огдане. Не знаю, як вам, дорогі друзі, а мені особисто навіть не набридають отакі відео. Дивитися на те, як росіяни плачуть, можна вічно. А ще більше, ніж плачуть, вони питають, а що происходит? Просто я не понимаю, в чем дело, то есть... Что происходит? А что происходит? Что происходит? Что вообще происходит? Это что такое происходит? Что, собственно говоря, происходит? Что вообще происходит? Что происходит? Что ж происходит? Что такое? Что происходит у нас? Что происходит? Дуже й дуже складно середньостатистичному росіянину зрозуміти, що ж насправді відбувається. Чому є дефіцит бензину? Чому такі довжелезні черги на заправках? Чому прилітають якісь безпілотники та ракети? Що ж відбувається таке? Напевно, у всьому винні олігархи і курс валют. Олигархам есть на кого свалить, вот на украинские дроны. Вот они, мол, виноваты, а мы тут ни при чем. Нефть же мы отправляем за цену доллара, то есть их за доллары покупают. И вот сейчас доллар ниже, то есть и у нас бензин. Проте до деяких істот таки доходить, що ситуація із паливом пов'язана безпосередньо із тим, що Росія веде війну проти України, а Україна обороняється. Ну, я думаю, что ССО как-то к этому все ведет. Думаю, что долбят БПЛА, поэтому все дорожает. Українські дрони та ракети, як я вже казав неодноразово, мають чудодійний вплив на психіку росіян, на їхнє розуміння того, що відбувається насправді, бо все частіше можна почути заклики до припинення війни. Там знают больше, наверное, чем я, но я думаю, прекращение войны, мир. Только так можно остановить, в смысле развития вот этого дефицита. Да, Крыму. конечно, как-то прийти к согласию к какому-то, но не знаю. Проте ситуація вже зайшла занадто далеко, занадто багато зла зробили росіяни, занадто велику ціну вони повинні заплатити, і Владимир Путін зокрема. Вову за такое нужно раком поставить. Раком тебя на Красной площади. Зараз російські пропагандисти на випередки беруться прогнозувати, що буде далі. Малюють різні десантні операції Сил безпеки та оборони України, в тому числі на Херсонщині або у тимчасово окупованому Криму, але у одному вони не помиляються. Атаки з повітря наростатимуть. Интенсивность воздушных ударов нарастает. Подключается все большее количество
беспилотных летательных аппаратов, на очереди крылатые ракеты, увеличение их доли, ну а затем подойдут и баллистические ракеты. Звучить як абсолютне виконання плану із демілітаризації України. То есть в этом соревновании по темпам, по графикам мы однозначно будем выглядеть проигравшей стороной. І що у такому разі робити звичайним росіянам? Як їм бути? Хто їх підтримує? Хто їм допоможе? Иркутск. Нам никто не поможет. Владіміру Путіну загалом плювати, що буде із росіянами. Йому навіть плювати, що буде із так званою Росією. Примусити Владіміра Путіна до миру можна тільки силою. І щоби наше військо мало більше сили, завдяки вам, воно за минулу добу отримало ще 97 нових FPV. Ми, бійці РУПАК Стрікс, висловлюємо щиру подяку благодійного фонду «Спільнота Стерненка» за передані 30 FPV-перехоплювачів. Це потужне підсилення, яке одразу йде в роботу. Кожна пташка знайде свою ціль. Працюємо далі. Слава Україні! Вітаю, друзі! Від імені 1-го батальйону 40-ї окремої бригади морської піхоти оголошуємо подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка», завдяки якому та вашим донатам ми отримали комплекс оптоволоконних дронів та наземну станцію керування для них. Вже зовсім скоро ці малята відправляться робити смерть ворогам. Щиро дякуємо вам, друзі! Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Від імені особового складу батареї перехоплювачів 78-ї окремо десантної штурмової бригади висловлюємо подяку благодійному фонду «Спільноті Стерненка» за надану допомогу у вигляді дронів-перехоплювачів. Завдяки цій допомозі ми зможемо збільшити кількість знищених БПЛА противника. Слава Україні! Героям слава, дорогі друзі! Якщо ви хочете, щоб у росіян ставало більше проблем, будьте у війську або для війська, та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.